Свято кохання та дружби. У Хмельницькій загальноосвітній школі номер 1 до Дня Святого Валентина влаштували для дітей невеличке свято. Майстер-клас із виготовлення вітальних листівок. Папір не мав кута. Ось так було. У цей день щорічно валентинки по школі розносять маленькі купідони. Кажуть, приємно не лише отримувати такі подарунки, а й дарувати радість іншим. Я мамі і друзям вирізала сердечки, взяла наклейки і приклеїла. Не лише зробили власні листівки, а й дізналися, звідки пішла традиція святкування. За легендою, священик Валентин, попри заборону імператора, продовжував таємно вінчати усіх охочих. За це його заарештували та стратили. Перед смертю своїй коханій чоловік надіслав лист у вигляді серця. І коли вона отримала цю листівочку, вона прозріла, тобто стала бачити. Але Валентина, на жаль, все одно стратили. Але ось таке чудо вважається, що здійснив Валентин. І з тих пір усі закохані починають дарувати в цей день, 14 лютого, день страти цього Валентина, такі валентинки. Хвилинку розради подарували і вчителям. На майстер-класі вони майстрували іграшковий символ закоханих – ведмедика. Психологиня Наталя Коржан каже, у кожного дорослого в душі завжди живе маленька дитина, яка теж хоче подарунків. Я думала, що вчителі, як педагоги, як дорослі, вони будуть трошки, можливо, скромні, закриті, але дуже гарно прийняли участь, мені сподобалося. Таке святкування для освітнього закладу стало вже традицією. Щорічно програму намагаються змінювати та урізноманітнювати. Здебільшого, каже директорка Олена Бровачська, сценарії пропонують самі учні. Ініціаторами саме стилю святкування цього свята часто є діти. І вони вигадують подорожі, історії, майстер-класи, вони самі запрошують і самі розробляють сценарії, і ми в цьому їм допомагаємо. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.